Дякую. Шановні друзі, для мене сьогодні велика честь виступити на президентському форумі «Україна-30», мета якого, який покликаний по кожній галузі, сфері, поставити діагноз, визначитися, що ми маємо і куди нам рухатися далі. Тематика зайнятості є для мене не новою, а навіть, я б сказала, найближчою. Тому що навіть тоді, коли я займалася політикою доходів населення, потім розвитком пенсійної системи, була одним із авторів закону про зайнятість населення, потім я впроваджувала активні програми залучення малозабезпечених на ринок праці, я тепер, маючи такий досвід, я можу ствердно сказати, що політика зайнятості – це основа добробуту наших людей. Це фундамент соціального захисту, це ключ до всіх питань, і які проблеми, які має соціальна політика. І без перебільшення, зайнятість – це найдієвіший інструмент боротьби з бідністю. Зайнятість – це основа забезпечення фундаментальних прав людини. Право на працю, право на пенсію, право на соціальне страхування, право на захист від соціальної ізоляції. І ви знаєте, крім того, сьогодні я вже винайшла для себе іншу тезу про те, що сьогодні найвигідніші інвестиції для держави – це розумні інвестиції саме в соціальну сферу, в інклюзивне суспільство і зменшення нерівності. Якщо ми будемо з вами будувати таку політику, такого послідовного інвестування, це буде говорити про те, що дійсно наша країна є соціальною. І мені дуже приємно, що коли ми сьогодні працюємо з нашими міжнародними партнерами, з Радою Європи, з Міжнародною організацією праці, з Світовим банком, вони всі підтверджують, що дійсно нам потрібно обрати шлях, коли треба інвестувати в соціальну сферу, в нові суспільні відносини, і це тільки від того країна стане комфортною, безпечною для кожної її мешканця, і дійсно будуть гідними наші соціальні стандарти. Сьогодні у нас дуже багато викликів, це весь світ з тим зіткнувся. Є виклики, які сьогодні ми долаємо, їх наслідки, і, мабуть, ще ми навіть і не знаємо, що нас очікує далі. Це виклики, пов'язані з пандемією. Але я хочу сказати щодо викликів для соціальної політики в контексті політики зайнятості. Перший. В Україні тривало зменшується рівень формальної зайнятості. Це зменшує надходження до фондів соціального страхування і, відповідно, це зменшує можливості держави збільшувати темпи зростання соціальних стандартів. У нас виникли вже нові нестандартні форми зайнятості, але головне, вони не забезпечені і не забезпечують належний рівень соціального захисту. Я зараз кажу про роботу фрілансерів, про роботу через цифрові платформи і служби доставки. У 2017 році офіційний рівень зайнятості в Україні складав 56%. Ми тоді, в 2017 році, ми розуміли, що цього недостатньо, бо ми чітко знаємо, а який європейський рівень зайнятості – це більше 70%. Але вже за два роки, в 2019 році, тобто ще до пандемії, зайнятість вже в Україні впала до 51,7%, а в ковідний рік вона впала до 50%. При цьому що відбувається з безробіттям? У 2020 році, це вже показники Держстату, де безробіття сягнуло 9,5% і повернулося до показників 2017 рівня. У 2019-му рівень безробіття був 8,2%. Але, друзі, зростання тимчасового безробіття через пандемію призвело до того, що вперше, я хочу підкреслити, вперше, серед людей віком 25-70 років найбільший рівень безробіття зафіксовано у віковій категорії 35-39 років. Такого в нас ще не було. І це, ми раніше з вами стикалися з проблемами з працевлаштуванням людей літнього віку, да, або передпенсійного віку, і молоді. А тепер ми розуміємо, що в пандемію виокремилася окрема категорія людей, яка втратила роботу. Що у нас відбувається з неформальною зайнятістю? Неформально зайнятими в Україні є 3,3 мільйона людей.
Але додатково до цієї кількості ще 6,3 мільйонів людей працездатного віку не входять до складу робочої сили. З різних причин. Є ті, що навчаються, є ті, що є пенсіонерами, є різні причини. Але ми маємо знати, що це серед цих 6,3 мільйонів людей, 2,3 мільйони людей – це ті люди, які виконують домашні обов'язки і є офіційно незайнятими. І тут є пастка. В чому полягає ця пастка? Що неформальна та неповна зайнятість, вона змушує або ставить перед фактом цю кількість людей. І ми вже знаємо за нашими експертними оцінками, що 500 000 осіб, які саме через неформальну і неповну зайнятість є, вони не мають відповідного страхового стажу. І це відтерміновує на 1-5 років їх вихід на пенсію. Їх страховий стаж буде не відповідати новим підвищеним вимогам, які були запроваджені у 2017 році. Якщо показники офіційної зайнятості, а відповідно участі в системі соціального страхування не зміниться, і ми з вами не зробимо, я це маю на увазі уряд, не підготує відповідні рішення, то в майбутньому, і це дані Світового банку, понад 20% населення віком старше 65 років можуть взагалі не мати права на страхову пенсію і будуть потребувати відповідної фінансової допомоги від держави. Другий виклик – це зростання нерівності. Зменшення рівня зайнятості більш негативно впливає на соціальні права та соціальний захист жінок, ніж чоловіків. Жінки, порівняно з чоловіками, мають менший стаж, порівняно менші зарплати та порівняно більшу тривалість життя. І це підвищує їх ризики їх бідності у літньому віці. Також непропорційно більшого негативного впливу в сфері зайнятості зазнають люди з інвалідністю, літні люди, молодь та представники вразливих соціальних груп. В Україні рівень зайнятості серед жінок на кінець 2020 року становив 44%, у чоловіків – 57,2%. До речі, аналізуючи причини таких диспропорцій, треба зазначити, що серед цих 2,3 мільйона людей, які виконують домашні обов'язки та відповідно знаходяться на утриманні, переважна більшість жінки, тобто 2 мільйона жінок. Коментуючи чинники нерівності, я не можу не сказати, що в Україні сьогодні працює лише близько 600 тисяч людей з інвалідністю працездатного віку. При цьому могли б працювати ще більше, ніж 1,5 мільйонів людей. Тобто, більше для 70% людей з інвалідністю гарантоване право на працю залишається з різних причин нереалізованим. І знову ми тут працюємо, і я буду про це говорити далі. Третій виклик – це невідповідність освіти та кваліфікації потребам ринку праці та вимогам часу. Ми маємо змінити підхід. Народився, вивчився, працюєш, пенсія. Нам підхід треба змінити на навчання впродовж життя. І ми навіть вчора придумали свою формулу – жити, навчатися і отримувати дохід довше. Будемо впроваджувати в своїх політиках. Як ми відповідаємо на ці виклики і що будемо робити далі? Мені приємно відзначити, що ми маємо схвальну оцінку роботи уряду щодо соціальної підтримки людей під час пандемії і всіх наших основних міжнародних партнерів. От хочу зазначити декілька. Генеральний директор Міжнародної організації праці пан Гай Райдер, коли ми з ним зустрічалися, він відзначив, що заходи уряду запроваджені, допомогли у боротьбі з бідністю, підтримали працівників, які постраждали від пандемії, і найбільш незахищені категорії. І його теза для мене є особливо важливою, це те, що він сказав, а це означає, що менше нещасть для багатьох. Експерти Світового банку на економічному огляді для регіону Європи зазначили, що вплив COVID-19 на рівень бідності в Україні помірний. Він є в Україні. Але все ж таки вони вказують, що політика уряду у 2020 році в напрямі підтримки доходів людей частково компенсувала більше зменшення, більший темп або зменшення рівня зайнятості.
Верховний комісар ООН з прав людини пані Мішель Бачелет, вона сказала, що комплекс заходів, які уряд вжив для збереження робочих місць, для зарахування страхового стажу людям в локдаун, безплатними внесків. Колеги, ми 9 місяців фізичним особам підприємців зараховували стаж безплатними внесків. Це така була, знаєте, ми купили для них цей стаж, для цих людей, знали, що для них це важливо і їх треба в цьому підтримати. Вона сказала, що це залишило мільйони українців в системі соціального страхування. Також вона дуже відмітила наші прагнення збалансувати пенсійну систему шляхом впровадження пенсійних накопичень для людей, що зробить її доступною і сталою як для теперішніх, так і майбутніх поколінь. Така оцінка, безумовно, мені для мене, як члена уряду, є приємною, але найголовнішою оцінкою має бути реальне зростання рівня життя людей. І це наша основна стратегічна ціль при здійсненні реформ, які ми сьогодні робимо в Україні. Так, ми підвищили пенсії, мінімальну зарплату, соціальні допомоги сім'ям з дітьми. Ми допомагали підприємцям пережити локдауни. І я хочу вам нагадати, що ми послідовно і чітко виконували ініціативу президенту. Спочатку у 2020 році ми започаткували адресну допомогу людям віком 80+. З жовтня цього року такі виплати одержать пенсіонери 75+. І вже сьогодні Міністерством соціальної політики напрацьовано рішення над включенням в цю програму осіб віком 70+. І вона буде розрахована на те, щоб підвищити соціальний захист осіб, які мають тривалий страховий стаж роботи. Експерти МОБ і представництво Світового банку, вони підтримують ці наші ініціативи і рекомендують, щоб ми і надалі продовжували надавати літнім людям, які не охоплюються програмою пенсійного страхування, гарантований рівень доходів. І я впевнена, що в рамках соціального діалогу, на який я завжди в своїй роботі опиралася, ми досягнемо гарантій, передбачених 102-ю конвенцією МОБ про мінімальні норми соціального забезпечення, яку Україна ратифікувала у 2016 році, але нам ще треба попрацювати, щоб досягти цього соціального стандарту. Ну, а зараз я хочу зробити акцент на наших планах і як ми будемо переходити до того, про що я говорила на початку. До розумного інвестування в соціальну сферу. Цей принцип ми почали закладати в основу усіх реформ, як я вже сказала, в кожний документ, який ми розробляємо. От лише кілька останніх прикладів. У першій прийнятій в Україні трирічній бюджетній декларації уряд передбачив запровадження накопичувальної системи загальнообов'язкового пенсійного страхування. Таким чином, незалежно від зміни політичних персоналій, є фінансовий план держави, завдяки якому індивідуальні пенсійні накопичення стануть правилом, а не виключенням, і підвищуватимуть рівень життя людей на пенсії. І саме найголовніше, це буде потужний внутрішній інвестиційний ресурс для розвитку економіки та створення нових робочих місць. І хочу акценти, буду робити акценти. За нашими прогнозами, і це експерти підтверджують, ці інвестиції дозволять додатково створити 2,5 мільйона робочих місць протягом 15 років роботи системи, накопичувальної системи. Друга програма – це програма розвитку системи соціальних послуг в громадах. Ми в тому числі надаємо субвенції з державного бюджету на розбудову необхідної інфраструктури фінансування пілотного запровадження найбільш затребуваних послуг для мешканців громад. Ця інвестиція в соціальну сферу забезпечить робочими місцями близько 20-30 тисяч людей. Ми схвалили стратегію цифровізації соціальної сфери. Вже створюється єдина інформаційна система соціальної сфери. Знову, ця інвестиція в прозорість і адресність соціальних видатків дасть економію близько 5 мільярдів бюджетних коштів на рік, які можна буде направити на додаткову соціальну підтримку. Мені дуже приємно, що держава інвестує в активні програми стимулювання зайнятості для найуразливіших груп. Тобто ми даємо вудку, а не рибу. Спочатку наступного року непрацюючі члени малозабезпечених сімей, які зареєстровані як безробітні, отримують унікальну можливість розпочати нове життя. Держава буде їм надавати фінансову допомогу на започаткування власної справи. Допомога є безвідсотковою і поворотною, але її необхідно буде повернути через 3 роки підприємницької діяльності, але сума, що повертається, буде зменшення на розмір сплачених за ці 3 роки податків та єдиного соціального внеску. Шановні колеги, 2 останніх приклади, реальних приклади, які ми робимо як інвестицію в інклюзивне суспільство.
суспільство. Це наш проект «Почуй мене і працюй вільно». «Почуй мене» – це ми надаємо можливість людям з порушенням слуху користуватися під час звернення до Міністерства соціальної політики послугами сурдоперекладу. І сьогодні вже щомісяця декілька сотень людей отримують необхідну допомогу від держави з важливих для них питань. І «Працюй вільно» – це комунікаційний майданчик. Він вже працює, і я пишаюся тим, що є роботодавці, які шукають людей з інвалідністю, є люди з інвалідністю, які сьогодні навіть не знали, як скласти своє резюме, але вони сьогодні заходять, їм там допомагають. І в онлайн-режимі відбуваються співбесіди між роботодавцями і людьми з інвалідністю. Цей майданчик працює, і це теж наша інвестиція в розбудову інклюзивного суспільства. І, до речі, перспектива роботи такого проєкту – це 1,5 мільйона людей з інвалідністю. Ну, шановні колеги, я дуже коротко хотілася так змістовно вам розповісти, що наскільки важливо, щоб соціальна політика не розглядалася як політика утримання або політика ситуативних виплат, да? Залежно від того, кому і як зараз треба допомогти. Ми це будемо робити, це наше зобов'язання перед людьми. Але і наскільки важливо вкладати інвестиції, розумні інвестиції, послідовні інвестиції в державу, в людей, в соціальну сферу, тому що це мультиплікатор, це заможні люди, це великі податки, великі доходи людей, це податки, і це дійсно щаслива Україна. І я завжди свої виступи завершую тим, що я є оптиміст майбутнього своєї країни, чого бажаю і усім вам. Дякую.